Нові рекордсмени України на Полтавщині. Подружня пара прожила вже 190 років на двох і зупинятися на досягнутому не збирається. Сьогодні до родини довгожителів завітали експерти, аби документально зафіксувати рекорд. Разом із ними були і наші журналісти. Полтавщина – невеличке селище Нові Санжари. Саме сюди сьогодні їдуть експерти з Національного реєстру рекордів. Із квітами та сертифікатом нового досягнення – найдовшого сумарного віку життя подружньої пари. А ось і самі рекордсмени – подружжя Мокляків. Ваша сім'я на сьогодні має найбільший сумарний возраст супружеської пари. На сегодня, на секундочку, это 190 лет, 6 месяцев, и на сегодня еще 16 дней. Это новый рекорд Украины, с чем вас и поздравляю. Это вам. Йому 97, їй 93. Вже цілих 70 років вони разом, душа у душу. Вона медсестра, він вчитель фізики. Нині вже більше 30 років на пенсії. Мають двох дітей, двох онуків і одного правнука. Але навіть попри такий поважний вік і вже підкошене здоров'я, досі пам'ятають своє перше знайомство. Ну і ще із клубу додому. І він йшов теж. Молодіжний клуб, це була субота чи неділя. І говорить, я тебе провожу додому. Ну, проводь. І так познайомились. Одружитися одразу після знайомства молодим Гані та Андрію завадила війна. Його забрали до авіації, а її медсестрою у військовий госпіталь. 6 років не бачилися, але берегли вірність одне одному. Зізнаються, війну пережили завдяки взаємній любові. І щойно відсвяткували перемогу, зустрілися знову і одружилися. Прийшли родичі. Так він мене розслував при всіх, я аж засвістялася. Ми не бачили 6 років. Це дуже великий срок. Ну, я була вірна йому, бо дуже був, він мене дуже, я його любила. Любите дружину свою? Дружину? Дуже! Не треба плакати. Скільки вона мене зберігала? Донька пенсіонерів розповідає, цей рекорд може бути далеко не останнім у їхній родині. Ганна Артемівна сміливо може претендувати ще й на звання найстаршої футбольної вболівальниці України. У мами, може, рекорд такий, вона дуже любить футбол. От, і, мабуть, найстаріша вболівальниця Воскли. Мене свято любить зять за те, що я люблю футбол. І за Динамо. І за збірну вчора. І за збірну дуже болію. Я им желаю, чтобы и Андрей Алексеевич, и Анна Артемовна через 15 лет они могут побить гиннесовское достижение 85 лет брака, которое принадлежит сейчас тайваньской паре и зарегистрировано гиннесом 10 лет назад. А поки що вони готуються святкувати 70 років шлюбу. А на традиційне запитання, у чому ж таки секрет такого довгого подружнього життя, рекордсмени відповідають просто – любов. Ну, я не знаю, в чому секрет. Ми не скандали, не спорились. У мене чоловік не п'ющий, не курящий, а любов, любов, любов. Дуже любила я його. І він мене любив.